28 квітня в Закарпатському обласному драмтеатрі відбувся творчий вечір видатної артистки Ади Роговцевої «З тими, кого люблю». Завжди користуюся нагодою, щоб люди послухали і долучилися до високого такого розуміння світу і людей, і головне цієї сьогоднішньої миті. Як в мене такі мої власні рядочки є, що буде і буде ще весна весною. Ще от тане серце, треба жити. Піснею обернеться ясною нашій долі ця нестерпна мить. Мить нестерпна, але треба кожен на своєму місці щось робити, вірити, вірувати і наближати нашу перемогу. Бо без цього не буде України. Творчий вечір буде про все, про життя, розповідає Ада Роговцева. Я дуже люблю прості речі. Народжується людина боляче, але просто. І вмирає просто. Життя важке, складне, непросто. Але складається так само дуже з простих речей. Жити, любити, вчитися, працювати. Прості речі. На початку епідемії ковіду, а далі через війну, театральне мистецтво не може працювати в звичайному режимі. Проте й надалі користується чималою популярністю та попитом. Люди ходять, оце мене так дивує, знаєш, грошей нема, і настрій не той. А люди йдуть, тому що спілкування і оце, знаєш, дріб'язковість і побутові проблеми. Хочеться від них якось трішечки відсторонитися і почути щось інше, щось цікаве, щось розумне, щось піднесене. І через те, мабуть, люди йдуть до театру, йдуть на зустрічі, йдуть. І я щаслива, що мої колеги, співаки, йдуть до людей, йдуть у бомбосховище, йдуть у метро, йдуть у підвали. І люди їх радо-радо зустрічають. Це потрібно людям. Мистецтво є вічним і особливо актуальним під час таких тривожних подій, які сьогодні відбуваються в Україні.